На знак солідарності та підтримки України у війні з Росією найголовніші пам'ятки архітектури світу засяяли синьо-жовтими кольорами. Українці, що наразі проживають за кордоном, всіляко намагаються підтримати своїх співвітчизників. Закликають до цього і владу інших країн. Наприклад, мукачівка Ірина звернулася до адміністрації міста Окленд у Новій Зеландії з проханням підсвітити головну пам'ятку міста – головну вежу – кольору прапору України для моральної підтримки. Адміністрація міста відповіла позитивно. Три дні з ночі понеділка 28 лютого до середи 2 березня буде підсвічено кілька об'єктів міста та башта у жовто-блакитний колір.